Зараз долучаємо до ефіру Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Отже, хотів запитати, цього року які очікування від цьогорічної вступної кампанії і які особливості мають врахувати абітурієнти при вступі? Залежно про який вступ говорити, тому що дуже сильно тепер відрізняється вступ на аспірантуру і магістратуру від вступу, щоб стати студентом бакалаврату, тому що якщо ми говоримо про бакалаврат, то іспит залишився практично такий самий. Судячи з балів наших абітурієнтів, я вже можу зробити висновок, що певно буде іспит трошки легший все ж, тому що бали кращими є. Це означає, що ймовірно буде певне зростання прохідних балів, тому що в минулому році були дуже погані результати і бали відповідно знизилися. Тому якщо в цьому році бали будуть кращі, то і збільшаться бали. І ось це потрібно врахувати при подачі документів. Тому що людям потрібно на щось опиратися, щоб розуміти, куди лізти зі своїми балами, а куди не варто, бо все одно не пройдеш. А якщо говорити про самі іспити, які закінчаться за тиждень, то відповідно за близько місяця починається сама подача документів і будемо бачити, що ж виходить зі вступом. А є в цьому році, як обіцяли, вже видавати гранти, тобто та реформа, яку обіцяють зробити з прибиранням бюджетних місць, а натомість видачею грантів, дуже сильно лякає часто людей, вони не розуміють, що це означає, але якщо говорити спрощено, то по суті буде просто інший механізм фінансування, але люди так само зможуть отримати фінансування від держави, як отримували і раніше. Просто що система буде така, що залежно від балу, ви напряму отримуєте фінансування і маєте змогу його направити. Ось що означає напряму – направити в той чи інший вуз, на ту чи іншу спеціальність, більше на власний розсуд. Тобто така, знаєте, як ліберальна реформа, коли ви самостійно вирішуєте, де навчатися. Це має бути покликано задовольнити більше потім роботодавців правильними спеціалістами, тому що люди краще будуть знати, куди йти, аніж таке державне жорстке регулювання, кого краще як навчати. Якщо говорити про вступ на магістратуру, то тут важливий нюанс виділю такий один, що значно підняли поріг, тому що в 2,5 рази більше людей вступають, і щоб уникнути людей, які хочуть просто там відсидітися, поріг, щоб подавати документи, буде понад 150 балів, тобто понад 50% правильних відповідей. Пане Олександре, абітурієнтів стало більше чи менше у порівнянні з минулими роками? І які фахи або які спеціальності зараз популярні серед молоді? Якщо говорити про минулий рік, то на бакалаврат так само залишилося, а от в порівнянні з позаминулим, то в півтора рази більше. Тобто ось та просадка, яка була зумовлена початком війни, коли стало менше абітурієнтів, вона вже повністю усунена. Незважаючи на всі розмови, що у нас все там... Часто люди люблять розганяти, що в освіті все так, що ніхто ж не вступає, всі їдуть за кордон. То насправді ні, вступають так само багато, і поки що ми не бачимо якихось проблем саме з кількістю абітурієнтів значних. Але якщо говорити про магістратуру, то навпаки, в цьому році ще в 2,5 рази стало більше людей, ніж було в минулому році, тому навпаки відбувається зростання. Якщо ж говорити про спеціальності, то ми точно побачимо за місяць, хто куди буде подаватися. Але зазвичай змін різких тут не відбувається. Завжди в топах залишаються поведінкові соціальні науки, себто економіка, психологія, до прикладу, менеджмент. Завжди в топах IT, це цілий кластер, таких 5 спеціальностей я назву, які можна віднести до так званого IT-сектора. А є філологія завжди в топах, право. Притому дуже малий попит, з року в рік він стає менший на природничі якісь науки, на відповідні спеціальності. Тобто, що там біотехнологів, що інженерів, нас дуже мало. Якщо подивитися на кількість реєстрацій, то фізику і хімію четвертим предметом в цьому році обрало чи не в 10 разів менше, ніж, наприклад, обрало ту біологію і географію. Тому що вони є складними як в цілому предмети, так і НМТ з цих предметів є складним, і через це люди подекуди не хочуть лізти в складні іспити типу фізики і хімії. І от з цим потрібно щось робити. І робити не на рівні довготривалих там реформ в школі STEM, коли ми більше піднімаємо інтерес до цього за великі-великі кошти, а просто подивитися, чому ж люди взагалі не складають ті іспити, чому не йдуть на ці спеціальності, що з ними не так. І ось тут виправляти. Тому що нам по воєнній відбудові, звісно, інженери будуть потрібні, а вони вже настільки непопулярні, що навіть їх віднесли до списку спеціальностей, що користуються
додатковою підтримкою від держави. Це такий список, який сам прем'єр-міністр затверджує, щоб добирати якось туди людей, бо люди треба, а попитом не користуються. І щоб ви розуміли, цей список відповідно має полегшення, тобто туди можна вступити легше, ніж на інші спеціальності. Відповідно, будуть проходити ті, кого не взяли на маркетинг, на менеджмент і так далі. І буде менш кваліфікований персонал потім. Так само з освітою. На вступ, наприклад, в КНУ імені Шевченка на історика треба 180+ балів, а на викладача в Драгоманова, теж в столиці, хороший вуз, наприклад, з української, 138 балів на бюджет минулому році було. Тобто брали, по суті, 10-20% талантів і 80% тих, хто просто нікуди більше не пройшов, тож туди пішов би отримати освіту. І потім, звісно, якості ми не отримаємо, як би не старалися. Щодо бюджетних місць, їх кількість обмежили цьогоріч. Ну і хто зі вступників може претендувати на ці місця? Які спеціальності в пріоритеті для держзамовлення? Ну, в принципі, ви про це трохи сказали, можливо, розширити якось. В цьому році, по суті, ми ще не побачили ось цієї системи грантів, де все буде прямо інакше, все ще залишається бюджет. А все ще залишається можливість вступити, бо навіть з того, як обіцяють, там про гранти ще не все точно сказано, але ніби як будуть і гранти, і бюджет поки що одночасно. Просто гранти ці озвучили поки що такі, знаєте, маленькі. Тобто навіть при складанні на величезний бал 190-195+, тобто майже ідеальні знання, ви отримаєте, ну, можливо, половину, третину покриття вартості свого навчання. Тому що насправді ті люди і так на бюджеті будуть, їм грант не потрібен буде. Але коли ми отримаємо перехід, то це вже буде зовсім інша система фінансування. Минулий раз така зміна відбулася 5 років тому, і після того бюджетні місця почали не всі профінансовуватися. З точки зору людей, це, знаєте, просто згорання бюджетних місць. Коли сказали максимально можливий обсяг, там 90 тисяч, а фактично зайняли лише 56, решта не дісталася нікому. Тому такі пастки варто уникнути, щоб зараз такого не було, щоб той бюджет взагалі сильно не постраждав. Але наразі певно, що на бюджет буде вступити не важче, а то і легше, ніж було би вступити минулому, позаминулому році через і присутність бюджету, і певні гранти. Тому вища освіта, незважаючи на всі складнощі, ну, роблять такі кроки, щоб її реформувати. І ось ця реформа така, знаєте, я назву реформою вільного ринку, коли ви самостійно обираєте, куди вчитися, і трохи більше фінансування. Тому вступити, думаю, не буде особливо важче, але потрібно враховувати дуже добре, що якщо бал в країні середній виросте, то і прохідний виросте. І ось тут полягає складність. Не буде зрозуміло, який же є цей прохідний бал. Тобто люди часто подають документи навмання, не знаючи, на минулий рік не оперешся, бо бал став вищий, відповідно, ти не можеш робити висновок, що в минулому році тут був бал 180, а в цьому році тоді скільки буде? Чи 182, чи 188, буде незрозуміло. Ось тут людям не вистачає знань, щоб якісно вступати. Тому гранти цю річ теж виправлять, і люди будуть просто розуміти, у мене є грант, я його направляю, не треба буде моніторити деякі бали. Бо бюджет – це, знаєте, як купівля автівки. Можна купити Daveo Lanos за $3000, а можна Mercedes Maybach за $300000. Ну, так само і з бюджетом. Пане Олександре, все те, що ви говорите, абсолютно логічно. Хочу вас запитати, справа в тім, що при слові «вільний ринок», при фразі «я хапаюся за гаманець», чи будуть підвищуватися ціни на освіту? А вони насправді підіймаються щороку. Тобто, якщо говорити, знаєте, зараз просто це визнали, що у нас, ну, повинен бути певний вільний ринок, і люди повинні думати про свій гаманець із точки зору надходжень і видатків. Тому що дійсно ціни на контракт, вони зростають щороку. Бачив статистику 2019 року, що за минулі роки в середньому на 10% був приріст. Зараз я сказав би, я бачу роки, де в хороших вузах на 15% щороку підіймаються ціни. І багато студентів скаржаться, що ціни виростають навіть для них, поточних студентів. Тобто ви, підписавши контракт, за другий рік заплатите на 15% більше. Пане Олександре, я вам дуже дякую. На жаль, час наш вичерпано. Я вам дуже дякую за пояснення, за ваш коментар. Це Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Дякую вам.